Мої обов'язки входить перевірка особових справ, одержувачів усіх видів соціальних виплат на предмет законності їх отримання, на предмет правильності та повноти подання інформації про доходи та майновий стан одержувачами соціальних виплат усіх видів. Насамперед хочу сказати, що вимоги головного державного соціального інспектора є обов'язковими для виконання усіма підприємствами, установами, організаціями незалежних форм власності. Тому нами подаються запити Державну податкову інспекцію, органи МРФ ДАІ, Держтехнагляд та інші установи, які володіють майновим станом, інформацією про майновий стан громадян, з метою вивчення реального матеріального стану сімей, які одержують соціальні виплати. Хочу сказати, що дуже часто є зловживання з боку громадян. Для того, щоб отримати соціальні допомоги або житлові субсидії, часто густо громадяни подають недостовірну інформацію. Це впливає на правильність призначення, на законність одержання даних соціальних виплат. Після проведених перевірок, переважно нами подаються документи особових справ подаються в органи міліції або прокуратуру для повернення коштів. У таких випадках, коли люди добровільно повертають кошти, можна уникнути таких випадків. Хочу навести декілька прикладів. Громадянка, можливо, хтось себе впізнає, громадянка Ф, жителька міста Глиняни, одержуючи допомогу на дітей у значних розмірах, подала недостовірні дані про свої доходи, тобто прикрила свої реальні доходи. На даний час у зв'язку з цим виникла переплата допоможних коштів на суму поза 2 тисячі, більше 2 тисяч, і відкрито кримінальне провадження. Також є особи, які оформляють компенсації по догляду за перестарілими родичами, за перестарілими знайомими, які дані виплати не мають значного розміру, однак надають людині повний страховий та трудовий стаж. Нещодавно нами було викрито такий випадок, коли чоловік та дружина, оформивши компенсацію по догляду за перестарілими, досить часто і на тривалий час покидали межі України з метою заробітків за кордоном. Тобто, за старенькими догляд не здійснювався. Таким чином, також відкрито кримінальне провадження і повернення до бюджету підлягає сума біля 80 тисяч гривень. Таких випадків є дуже багато. І коли виявляються такі випадки, часто густо особи скаржаться, нарікають на державу, на працівників, на органи внутрішніх справ, на все, тільки не на себе. Насамперед, я хочу сказати, що соціальні виплати будь-якого виду – це є не довгостроковий кредит, а це є насамперед відповідальність за одержання державних коштів. І вважаю, що моя інформація допоможе людям переглянути ще раз інформацію, яку вони подають для призначення усіх видів допомог. І якщо є такі випадки, коли свідомо або несвідомо прикрито якісь дані про майновий стан, то просимо звернутися, повідомити управління. І завжди можна знайти компроміс для повернення. Або розтягнути повернення на довший час, або якось однією сумою погасити заборгованість. Тому що рано чи пізно суми наростають, і рано чи пізно зайво нараховані кошти необхідно повертати. Золочів.нет